добре, то я вам так скажу. Як почула, що Катя з Томком готують весілля, то й думаю, плаття треба шити на весілля, то я без обновки ще подумаю, що я якась там бідна родичка. І згадала про нашу Тетяну Кравчиню. Та Тетяна вміє все. І підрізати, і зашити, і мережево пришити. Правда, коли шиє, то не знає на кого. Може шити на мене плаття, а вийде чохол на Вольво. По спеціальності. Я бачила її роботи. Пам'ятаєте ті покривала, які вона шила? Одна ще досі десь там в дворі стоїть, чекає на свою машину. Ну таке собі універсальне. А ви маєте таке універсальне плаття, яке можна і в город піти, і на городі посапати, на весілля сходити? Не маєте такого плаття? Маю. Хто має, то підніміть руку, не соромтеся. Може не я така.